Тепловий страйк. У Дніпрі люди перекрили Донецьке шосе. Мітингували проти підвищення тарифу за опалення. З плакатами в руках люди вимагали, аби їм пояснили, чому вони повинні платити вдвічі більше. Перед тим, як підключити отоплення, на під'їзді висить бумажечка, що нас перевели з комунерсервісу в тепло. Ну, теплоенерго, да. Городські сіті. От, і ми узнали, які тарифи сумасшедші. 1600 замість 800. Таку суму дніпряни нарахували після того, як їх перевели від одного теплопостачальника до іншого. Письменно нас не слышат. Тому ви вирішили дорогу перекрити? Ответов нету. Ну, поэтому ми вирішили, да, как... хоча б, щоб нас увидели і услышали, що ми просимо і о чому болить душа наша. Якщо ми зараз цей питання не піднімемо, нас... навіки вічно загонять в ці долги. Через мітинг на з'їзді з Кайдацького мосту утворився великий затор. Машини та фури розвертали поліцейські, а ті, кому вкрай потрібно, намагалися прорватися через натовп. Обурені люди сідали на капот та відривали ручки. Мітингувальники не пропускали і маршрутки з пасажирами. Далі не проїхати, вам сказали? Ні, ні, дороги ні. Великий був оце, пробки довго? Да, вони дуже стоять. А скільки стояли? Ой, та ну. 2 години у час пік. Велика магістральна вулиця Дніпра, Донецьке шосе була перекрита. Ані великогабаритні машини, ні легкові люди пропускати не хотіли. Та й сказали, вийдуть ще. Вот здесь с 8 утра, завтра тоже будем с 8 до 10. Перекрывать трассу? Да. Ну, продовження акції. Поки хтось приїде, поки нас хоча б услышали. Поки люди мітингували, у мерії зібрали депутатів на нараду. Секретар міськради Олександр Санжара пояснив, тариф на тепло встановлює не влада Дніпра, а Національна комісія. І лише від них залежить ціна. Є маніпуляція о том, що говорять людям, о том, что городская власть поднимает для вас тарифы. Пожалуйста, не поддавайтесь на манипуляции. На вопросе разницы тарифов происходит политический пиар. Мы бы всех попросили не пиариться, потому что рыночная цена – это рыночная цена, и все равно мы ее заплатим со своих карманов. А поки Нацкомісія затверджує тариф для Комунерго, різницю з ринковою вартістю доводиться компенсувати за рахунок усіх мешканців Дніпра з міського бюджету. А це майже 12 мільйонів гривень на місяць. Тариф на опалення встановлює лише Національна комісія. Ані місто, ані депутати міської ради не можуть вирішувати, скільки дніпряни будуть платити за тепло. На самом деле, треба розуміти, що є риночний тариф приблизно в районі 1500 гривень. То есть для теплоэнерго этот рыночный тариф составляет 1470 гривен, а для Комэнергосервиса этот рыночный тариф составляет 1438 гривен. Это тот тариф, который мы должны платить, это тот тариф, который в случае теплоэнерго НКРЕ уже принял, а в случае Комэнергосервиса этот тариф находится на утверждении НКРЕ. Олександр Санжара запевнив, на абонентів, які отримують субсидію, зміни тарифу ніяк не вплинуть. Вони платитимуть стільки, скільки і платили. Дар'я Мізікіна, Кирило Новіков та Микола Худолій. Про Дніпро сьогодні.